розуміючи після, не сприймаючи то, це йде, як і мусить іти. Іде собі, як іде. Я живу в Україні, в яку не вірить ніхто. І говорю мовою, яку не розуміють ніде. Але доки хоча б ти читаєш наші рядки, доки бодай ти одна, залишаєшся тут, нам усім випадає писати свої книжки. Нам усім випадає зважати на твій маршрут. Ми навіть не пам'ятаємо, хто і що говорив. Ми навіть не помічаємо жодну з твоїх прикрас. Головне, щоб ти ловила щоразу цей вертий ритм, повторюючи всю нашу єресь, дослівно, за кожним із нас. Носячи у кишеня ножиці і ключі, витягуючи зі смерті невідомо кого, маючи лише імена поетів, яких цитуєш вночі рваний, солодкий опік громадянства свого, тримаючи небо в очах і повітря в руці, боронячи навіть тоді, коли не лишається сил, мову своєї ніжності, яку розуміють усі, межі своєї свободи, бачені звідусіль.